На вулиці Шитаро-Ставалі зараз затори. Тут частково перекрили дорогу через ремонтні роботи водоканалу. У нас напередодні, а саме вчора, стався затор на каналізаційному колекторі на вулиці Збаразькій. Ось. І почали вчора проводити роботи, гідромашиною промивали мережу, ось. Але промити не вдалося. А так як звертаються жителі будинку Лозовецька 4, що в них почали топити підвали, ось. Ми змушені сьогодні розкопувати на мережі там, де стався затор, тому що не вдалося промити. І в даний момент зараз зарізали асфальт на місці проходження траси, де ймовірний є затор. І розкопали вже до труби, ми докопалися практично. Ось зараз будемо продовжувати ще розкопки, щоб знайти той затор, його повністю ліквідувати і, мабуть, замінити ділянку труби. Декілька метрів. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини.